25 березня. Зараз будемо відчіпати ковшик, цепляємо прицепи і їдемо в одне діло. Даже вчора там ще шашлокоблачину знайшов. Ось такі куски цього вугля. Може колись горно будемо розпалювати, треба буде уголь, то поб'ємо його. І буде у нас свій уголь. Що, цепляємо за воді. Тут два пальця, один усе витягнути, другий і все, ковшик почеплений. Так, все, зняли. Зараз будемо цепляти прицеп. Так, присоєдинилися. Зараз іду за воді МТЗ, цепляю ще один прицепчик і вперед. А ну хто знає, що це за значок горить? Підскажіть. И бублик уже на стрёме. Бублик сюди не біжить, бо тут його завжди зустрічає. Його трохи видно боїться, десь побігав отак, зараз десь там вибіжить, десь уже там, короче, тракторна бригада колись була, це спомога була, а тут кухня була, я тут в дитинстві бігав, а он там біжить, зараз десь там вибіжить. Все моє дитинство пройшло на цій бригаді. Все вже позаростало. Вон біжить там. Заправка була, тут усе бочки стояли. А там в углу красний уголок був. Мужики карти в доміно грали. Їх, як кажуть, врага. Треба навалювати, бо Артем вже тікає від мене. Догнав нас бублик, переїжджаємо через гребельку. Оба. Зараз будемо працювати. Здорово! Все, держай! Бублик, біднесенький. Дурачок, не сидиться тобі вдома. Вище піднімай. А ну пробую тут. Шевелиться, а не хоче. Собака дика. Thank you.
все залито в моноліт. Ребе. Трохи поламали. Тут, мабуть, хоч 15. Один є, все, кусочок, давай, отут, але. Один вже все репнув. Кусочок, я тільки дивлюсь, що нам кліщей хватить захватить. Це якісь тут такі здорові. Фундамент, камінь просто. Ломик дома забыл, я думаю, их пока поставить надо. Получается, лито, шлак, литі стіни кусками такими. Тут трошки шатнув і все. Зачем ти його туди завалив? Може, кому вікно продати недорого. Ще й таке майже нове, блин. Шатнув трохи, воно репнуло і все. Ну а їм, мабуть, щоб все валять. Нравиться їм ламати. Стороны хорошо, что куски здоровья, ну важке, бля, вроде бы то шлак. Все равно важке, бля. Так, ну все, короче, потом як будем грузиться, включу все. Хорош, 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 хорош. Боблик, иди контролируй, куда ты пішов? Боблик! Кинулись, короче, оцей крабик зробив по тих блоках. А тут, короче, ці набагато ширші. Опалубка видно, ну зовсім не та, що там, де ми возили. Пришлось і цю штуку зняти, і тут на дірку переставити. Ну так виходить. Ну, може, хоч ходочку вже ж приїхали, хто зна куди. Може, якось нагрузить. Так, ну, будемо грузити. Поє. Тоді вже вдома переробимо. Це таке діло, звісно. Прицепи далеко поставили. А ну стой, я щас переїду, щоб далеко не їздити. Перечіпляємо. Через борт. Это сейчас борт откроем. Подожди. Будем отчеплять борт. Че давай, пробуй. Нет, сейчас все откроем. Thank you.
Як його тепер зняти? Так, зняли. Їдемо за наступним. Цей. А, підожди, давай перечепимо сюди. Оцей дуже важкий. Сапа, трактор стає, що капець. Железо. Скажу, вроде бы песок такой, а важко. Нам хоть бы одну эту ходочку сделать, а то ее дома переробим. Я ж не думал, что тут уже такие широкие. Перед этим возили гузеньки. Трактор я. Важка я. Сейчас борт открою. Оно надо на кого ментів. Чорні лісоруби, блядь, дуби все випилюють. Оце заїжджають вот такі посадки. Остаються тільки по краях, середини взагалі нема, все випилюють, і тільки кругляки здорові забирають. А ви розказуєте мені. Важкий такий капець. Артем за головне руль повернув. Ірусь, зачем ти його повертаєш? Колеса не торкають. Де? Заводово руль повертає. Будуть тепер казати, що треба колеса туди ставити. Все треба. Зараза, треба якось його ламати, бо ми його бать не вкинемо. Погрузили. Це я цепили, бо ну ніяк, короче. І кувалди нема чим розбити, короче. Стрілою били, ніфіга. То так трохи вже туди вибрали. Прицепчиком нагрузили. Не знаю, чи потім вивалю чи ні. Будемо пробувати. Короче, повен прицеп. Ресори, бачите. Просіли. Зараз прицепчик десь туди відтягну, це підчіплю, туди затолкаємо і будемо його грузити. Це, звісно, удобно грузити. І борт відкривається, і підіпхати. Ну, коротше, якби повен можна набрати. Тут можна було б іще. Ну, я цю ходку попробую, як воно. Сишу, то наступний раз будемо більше трохи брати. А от тут, звісно, поганенько, через зад все грузить. Ну. Будемо пробувати. Трохи тут, звісно, є якби що брати. Так що будемо брати. О, не сиділося тобі це вдома, так? Да? Бо що ти там гризеш? А? Подивися, хай підписники на тебе глянуть. А то може давно не бачили тебе, так? Да? Що ти? Хорошо, тут на природки, да? Щось хмариться там, вроді б то на завтра трохи опади стоять. Ще трохи приловчилися. Грузим, тоді вже вдома трохи переварим, щоб хорошо захват заходив, щоб не довбатися, бо трохи довбемося, ну. Недаром вже їхати, хто знає скільки кілометрів, то вже якось потихеньку якось загрузимося. Бачите, стіни були поштукатурені. Гарненько так було колись. Резину передню економимо. Thank you.
такий. Уцепили. Куди ти їдеш? Туди їдь, йоп пересете. Ну, блін, голова геть не варить. Аро! Для вас, звісно, відео це швидко, для нас це, звісно, довго. Мучимося. Трошки, ось, бачите, вибиваю, щоб залазило, бо, блін, вже лижу тут зняли. Та, коротше, міста малувато. Ну, це так, коротше, мучаємося. Клапоть такий дебелий, я не знаю, з півтони, бля. Ну, може, менше, звісно. Вов, що ти там? Не замерз? Пішов би, щось би поробив би. Здорово! Так, ну так, затарились. Сюди не вийшло затолкати. Ну, хватить. Ой, так важковато, зараз відцепляюся. Артем цепляє цей, а я той. Ей, бля! Куди ти попер? Ну, йо-майо! Ну, не слухає, бля. Тут ще, короче, оця байда, бля. Перестала робити, бля, скільки я тут нею попользувався, мать. Разів 20, може, якщо і то. Вже воно і потекло з неї, блін. Каже, купляйте, буде все по кайфу. Я думаю, хто знає, той догадався. Ну це тобі й кайф. Такі запчасті, бля, я стою як ракета, блін. Все, поїхали додому. Важкувато, звісно. Такі кирпичики. Творите, что вы творите? Капец. Что? Оу, капец. Ну хоть один побило. Так, мінус фонар. Ну нічого, без потерь, як кажуть, не буває. Так, вже кучка трохи є. Ті, що перві відмазили, бачите, наскільки вущі. Так, ну все. На сьогодні все. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Будемо варити і їхати далі, потім грузитися.